представляє. Браво, браво, браво. І що це у нас таке прозвучало? Ми виконали перший концерт Чайковського. Соло на роялі Олександр Поліщук. Браво, пане Поліщук. За диригентським пультом Марія Пономарьова. Браво, маестро Пономарьова. А як називається ваш оркестр? Наш оркестр називається «Юні віртуози». «Юні віртуози». «Юні віртуози школи Мері Поппінс». Браво, браво, браво. Ваше виконання було просто феноменальним. А що це таке феноменальне? Неймовірне, унікальне, чудове. Ну що, мої юні віртуози школи Мері Поппінс? Сьогодні поговоримо про музику, оркестри та музичні інструменти. Так. Прошу до зали. Почнемо спочатку. Якщо ви вже в мене такі чудові музиканти, то я впевнена, що ви знаєте, що означає слово «оркестр». І судячи по звучанню, слово «оркестр» має грецьке коріння. Сашко молодець, але з грецькою «оркестра» перекладається як «майданчик для танців». Типу, як зараз танцмайданчик. Ну, щось подібне до цього. Типу дискотека. Можна і так сказати. Типу дискотека. Насправді, у грецькому театрі оркестра мала круглу форму, і на ній виступали актори, грали музиканти, танцювали танцюристи. А які оркестри ви знаєте? Симфонічний. Духовий. Струнний. Оркестр народних інструментів. А ще військовий, естрадний, джазовий. Мері Поппінс, а бувають шкільні оркестри? Звичайно, бувають. Насправді, ви і є шкільний оркестр. Правда, музикантів в вашому оркестрі замало, але нічого. А ось в Австрії є просто унікальний оркестр. Грає там 9 музикантів, і грають вони на інструментах із свіжих овочів. Такий собі овочевий віденський оркестр. Ну, які ж там інструменти? Ну, наприклад, флейта з моркви, баклажановий барабан, ну, багато інших цікавих інструментів. І що ж музиканти роблять зі своїми інструментами після концерту? Після концерту разом з глядачами вони варять смачний суп і разом його з'їдають. Відмінидає? До речі, Марія, а чим не створити нам такий оркестр, тільки не овочевий, а фруктовий? Бананова труба, персикова скрипка, абрикосова валторна. Так, а два наші оркестри будуть виступати разом. А потім на перше овочевий суп, а на десерт асорті зі свіжих скрипок. Ох, ви в мене й фантазери. Давайте залишимо у спокої смачні оркестри і поговоримо про історію виникнення музичних інструментів. Ось, наприклад, як ви гадаєте, які перші музичні інструменти були у первісних людей? Сашко, що ти думаєш? Ну, я вважаю, що це були палець. Марічко? Я думаю, що це були камені. Правильно, Марічко. Первісні люди вдале полювання святкували танцем. Вони рухалися в певному ритмі і під цей ритм вибивали камінням звуки.
Марія, а давай станцюємо танець з довгого полювання. Нібито ми полювали мамонта. І тепер всьому нашому племені вистачить їжі на цілий тиждень. Стоп, дикі танці! Ну що, мої первісні люди? Я пропоную вам пограти в гру. Я вам називаю музичний інструмент, а ви відповідаєте мені, з чого первісні люди його робили. Згода? Скрипка. Відповідати буде Марія. Марічко, прошу. Ми вважаємо, що перші скрипки зроблені із мисливських луків. Молодець, правильно. Мисливець натягував тятиву, і вона ніби співала. А з чого робили духові інструменти? Відповідати буде Сашко. Прошу. Ми вважаємо, що перші духові інструменти давні люди робили з рогів тварин. Правильно, а ще з кісток та морських раковин. Мері Поппінс, тепер ви відгадайте, з чого робили перші барабани? З дерев'яних паньків. Сашко, а нащо це ти мені неправильно підказуєш? Повторюю запитання. З чого робили перші барабани? Вибачте, Мері Поппінс, це за звичкою. Насправді, підказувати – це погана звичка, а підказувати неправильно – просто жахлива. Зі шкіри тварин. Правильно, Мері Поппінс. А тобі, Сашко, двійка за пеньки. Ну що, милі мої, ми дізналися, з чого робили первісні люди перші музичні інструменти, а зараз у нас перерва. Зараз ми знаходимося всередині музичного інструменту. Далеко не в кожний музичний інструмент можна потрапити всередину. Насправді, чи флейту, чи скрипку, навряд чи це вдасться зробити. А ось орган, він являє собою практично споруду. Споруду з кількох поверхів. В цьому органу три поверхи. Орган – це клавішно-духовий інструмент. Тобто звук утворюється за допомогою повітря, що потрапляє у труби, і клавіш, які подають сигнал про звучання тієї чи іншої труби. І якщо зараз повітря в органі нагнітається електричним насосом, то в стародавні часи звичайні люди впродовж концерту власноруч качали величезні міхи повітрям. Труби органу, вони практично не мають жодного зношення. Тому існують органи і 16-го століття, і навіть раніше, котрі збереглися, і в них грають труби, котрим вже більше 300-400 років. В цьому органі 3960 труб. Труби органу зроблені з різних матеріалів. Це і деревина, і метал. Але ще, крім того, мають різні форми. Вони є конічні, з кришечками, і з трубочками, і з кришечок, і різнять своїм розміром. Найбільша труба має 6 метрів. Ось це одна з найменших труб органу. Вона, частина, що звучить, має 13 міліметрів. А ось послухайте, як вони звучать. Це практично вони граничать своїм звучанням з ультразвуком. Це звучать найбільші труби органу. Говорять, що орган – це король серед музичних інструментів, бо своїм звуковим діапазоном може замінити навіть великий симфонічний оркестр. А грає на ньому всього одна людина. На цьому інструменті можна грати навіть без рук, лише на педальній клавіатурі. Не лякайтесь, хоч
Хоча на органі так багато клавіш, не треба бути восьминогом, щоб зіграти на ньому. Взявши одну клавішу, ми можемо отримати абсолютно різні тембри. На октаву вище ця клавіша може звучати, ще на октаву вище. Може звучати квінтою, може ще вище, а може навіть цілим акордом. Крім того, всі ці регістри можна поєднати. І таким чином ми отримуємо практично безліч варіантів тембрів і сили звучання органу. Він самий величезний, самий могутній і водночас самий прекрасний. Продовжуємо наш урок, і сьогодні ми говоримо про музичні інструменти та оркестри. А чи знаєте ви, який інструмент вважається найдавнішим? Який? Арфа. І є легенда, як вона виникла. Один стародавній мисливець пустив стріли і почув, як тятива співає. І він тоді подумав, а що буде, якщо я натягну кілька жил? Ось так і виникла арфа – багатострунний щипковий інструмент. А для мене найбільш королівським музичним інструментом є тарілки. Це чому? Це тому, що, щоб на них грати, навіть вчитися не треба. Береш тарілки і бах-бах-бах! Голосно і весело. Сашко, ти помиляєшся. Щоб грати на будь-якому музичному інструменті, потрібно багато і старанно вчитися. І навіть на тарілках. А знаєте, які мені більше всього інструменти подобаються? Який? Струнно-смичкові. А що це за інструменти? Це скрипки, альти, віолончелі та контрабаси. В них дуже гарні голоси, але в оркестрі їх найбільше, тому що вони найтихіші. Скрипалі і віолончелісти завжди сперечаються. Який інструмент можна назвати королевою музикою? Скрипку чи віолончель? І хто виграв? Ще не вирішили. А хочете, я вам розкажу страшну історію про найжахливіший інструмент? Так. Найстрашнішим музичним інструментом усіх часів та народів був котячий клавесин. І його дуже полюбляли при дворі іспанського короля Філіпа ІІ. Складається він з 14 камер. В кожну камеру садовлять кішку, так, щоб її голова була ззовні, а хвостик розміщається прямо під клавішами. І коли музикант починає бити по клавішах, гострий гвіздочок б'є котика по хвостику, і він починає кричати. А так як їх 14, вони кричать різними голосами. Бідні, за що ж кішок так карали? Марічко, пригадай наші попередні уроки. Колись ми говорили, що в середньовіччя котів не дуже жалували, і їх вважали помічниками диявола. Треба було кішкам тікати з Європи до Єгипту. Там би вони були справжніми королевами. Так, і ніхто б їх так не мучив. Але я хочу вам сказати, що не усі королі були такі жорстокі, як Філіп ІІ. От, наприклад, французький король Людовік XIV. Він обожнював музику. Особливо йому подобалися скрипки. І він створив дивовижний оркестр. Називався він «24 скрипки короля». І це була справжня окраса королівських балів. Але Людовік XIV ніколи не хотів розлучатися з музикою. Як ви розумієте, MP3-плеєрів, мобільних телефонів, магнітофонів, комп'ютерів тоді не було. І він створив дорожній оркестр, який називався «16 скрипок короля». І куди б Людовік не їхав, він завжди міг послухати музику. А я бачила по телевізору сюжет про шведського скульптора, який зробив скрипку з чорного каменю і назвав її «Чорний дріст». Ця скрипка була зроблена за малюнками знаменитого скрипкового майстра Страдіварі. І між іншим, скрипка звучить не гірше, ніж дерев'яні, і важить тільки 2 кілограми, тому що її ширина всього 2 міліметри.
І я впевнена, ви знаєте, що найдорожчі скрипки у світі – це скрипки, які створив саме Страдіварі. І вважається, що вони звучать краще, тому що до сих пір не розкрили секрет Страдіварі. А я читав, що весь секрет Страдіварі – це просто нісенітниця. Відбувалося це приблизно так. Коли він варив свій лак, яким покривав скрипки, він випадково помолився. От так все і вийшло. Це все одно, що кухар варив би борщ, а вийшов компот. Ось-ось, приблизно так. Ну, в такому випадку шеф-кухар варив борщ, а зварив геніальний компот. Ну що, милі мої, ми сьогодні поговорили про історію виникнення музичних інструментів. Поговорили про те, які бувають оркестри. Дізналися багато нового. Говорити про музику можна ще дуже довго, але у нас залишилася одна важлива річ. Що ми ще не зробили, Марічко? Ми не подивилися нові малюнки наших прекрасних юних художників. Я від очікування вже руки потираю. Ну що, айда до музею? Малюнки просто чудові. Ви усі впоралися з домашнім завданням. А тепер нове. Намалюйте музичні інструменти і музикантів, які на них грають. І скажу вам по секрету, це не обов'язково повинні бути люди. Це можуть бути симпатичні тваринки або навіть інопланетяни. З нетерпінням чекаємо на ваші малюнки. Свої роботи надсилайте нам на адресу місто Київ, вулиця Мельникова, 42, перший канал, програма «Школа Мері Поппінс». А на сьогодні уроки закінчено. Па-па!